Добрий день, шостикласники! Сьогодні ми з вами почнемо дуже цікаву тему, яка має назву «Пригоди та фантастика». В цій темі ми познайомимось з французьким письменником Жюлем Верном та його відомим романом «15-річний капітан», а також з англійським письменником Чарльзом Дікінсом і його повістю «Різдвяна пісня в прозі». Цей урок з вами проведу я, Туркова Наталія Георгіївна, вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер 45. Поставте, будь ласка, на паузу і відкрийте зошити і запишіть число, класна робота, пригоди та фантастика. Давайте з вами спочатку згадаємо, що таке пригода і фантастика, і теж запишемо в зошит. Пригода – непередбачуваний, незвичайний випадок у житті. Фантастика має два значення. Перше значення – дещо надумане, вигадане, неправдоподібне, нездійснене. І друге значення – мрія, продукт уяви. Мета нашого уроку – ознайомитись з життям і творчістю французького письменника Жюля Верна, познайомитись з героями роману «15-річний капітан», розвивати зв'язне мовлення, виховувати любов до книги і повагу до праці письменника. Світ дивовижний вас вітає, всіх тих, хто вдомливо читає. Долати знань високі мури, вас кличе світ літератури. І сьогодні, діти, ми знову з вами відправимось до Франції. Але ми оберемо інший шлях. Ми з вами сядемо на великий білий вітрильник і відправимось морським шляхом до міста Нант. Саме в цьому місті народився Жюль Верн. На карті ви бачите, що Нант знаходиться на березі Біскайської затоки. Запишемо в зошити. Жюль Верн. Роки його життя. 1828-1905. Епіграфом візьмемо слова самого Жюля Верна. «Я повинен був народитися моряком, і тепер щодня шкодую, що морська кар'єра не увійшла в мою долю з дитинства». Сучасники називали його «всесвітній мандрівник», «провидець», «чарівник», «науковий геній», «супутник юності», «справжній енциклопедист». Чому саме так? Про це ми дізнаємось трошки пізніше. Ось це місто Нант, в якому народився Жюль Верн. В ньому базувався флот Франції, а також це місто знаходиться на березі річки Луари. Будинок, в якому проживав Верн, мати Софі Алон де ла Ф'юї, батько П'єр Верн, який був видатним адвокатом. Народився Жюль Верн 8 лютого 1828 року в місті Нант, стародавній столиці бретонських герцогів у родині адвоката П'єра Верна, нащадка сім'ї прованських юристів, та Софі Верн, спадкоємниці стародавнього роду нанських кораблебудівників і судновласників. У сім'ї Вернів, крім первістка Жюля, зростали ще брат Поль і три сестри – Анна, Матільда і Марі. У 8 років Жюль Верн почав навчання спочатку в семінарі Сен-Станіслав, а потім в Нанському ліцеї, де він отримав класичну освіту, що включала в себе знання грецької та латини, а також риторику, співи та географію. Жюль та його сім'я проводили багато часу влітку на дачі, на берегах річки Луари, де він з братом часто подорожував. Саме тут він розвинув своє зацікавлення подорожами та пригодами. В одній із газет міста Нант 1828 року був надрукований гороскоп, складений із нагоди народження хлопчика Жюля, сина відомого адвоката Верна.
В ньому значилось, що хлопчик Жуль у майбутньому стане уславленим письменником, винахідником нового жанру. Його твори будуть перекладатися майже всіма мовами цивілізованих країн. Батько Жуля, адвокат Верн, котрий мріяв про те, щоб його спадкоємець став, як він, юристом, був страшенно обурений і даже посварився з видавцем газети, звинувачуючи його в шарлатанстві. Звичайно, видавець такими гороскопами хотів привернути увагу мешканців Нанта. Хто із батьків не бажав би дізнатися, ким у майбутньому стане їхнє дитя? Збільшити тираж газети, розбагатіти – це була вигадка. Але як дивно все склалося. Жуль, навіть не знаючи про цей гороскоп, вирішив стати не адвокатом, а письменником. Він започаткував новий літературний жанр – наукову фантастику, до якої входить пригодницький роман. З дитинства Жуля вабило море та книги про море та моряків. Він зачитувався романами Даніеля Дефо і уявляв себе Робінзоном Крузом. А також дуже любив читати романи Фенімора Купера. В 11 років Жюль Верн вирішив здійснити свою мрію. Він зібрав свої речі і прийшов на берег річки Луари намагатися стати юнгою. Королі була трещогловою шхуною, суцільно просоченою ароматами колоніальних товарів, смолою і далекою Атлантикою. Літнім ранком 1839 року вона готувалася відплисти з Нанта, щоб до вечора досягти Пембефа, а відтіля взяти курс на Вест-Індію. Стоячи на палубі королі, 11-літній я радів. Сонний Нант, обкутаний туманом, все віддалявся і нарешті зник, точно міраж у пустелі. Усе склалося якнайкраще. Цей ранній ранок він провів біля харчевні людини, що приносить три нещастя, яку тримав дядечко Кабідулен, відставний моряк. Тут я навперебій пропонував свої послуги боцманам, шкіперам і капітанам. Але ніхто з ранніх відвідувачів харчевні в Йонзі не потребував. Нарешті удача посміхнулася мені. Я познайомився з хлопчиком свого віку, що служив юнгою на королі. Після нетривалого торгу той погодився поступитися мені своїм місцем за невелику суму. У метушні відплиття ніхто не помітив підміни. А тим часом власник юридичної контори в Нанті П'єр Верн, виявивши зникнення сина, почав діяти. Човняр із причалу розповів йому, що бачив, як Жуль сідав у шлюпку, щоб плисти на королі. На паровому катері П'єр Верн кинувся в погоню за сином. Він наздогнав його біля Пембефа і, знявши з корабля, посадив у поштовий діліжанс. Всю дорогу батько зберігав загрозливе мовчання. Вони вже під'їжджали до Нанта, а Жуль усе думав про королі, прекрасний, як нездійснена мрія. Жуль був покараний, посаджений на кліпи воду. Він повернувся додому, але серцем залишився на палубі королі. До того він ще дав обіцянку матері, що більше ніколи не буде тікати з дому. Обіцянку дотримав. Професія юриста в роду Вернів була спадковою. П'єр Верн виконував свої обов'язки з такою чесністю, що в Нанті ходила приказка «Чесний, як Верн». Тож майбутнє Жуля було визначене заздалегідь. Але ставати адвокатом йому не хотілося, адже хлопці приваблювали література. Склавши іспити на юридичному факультеті за 1847 рік, Жюль Верн повернувся до Нанту. Його все більше приваблював театр. В цей час він створює дві п'єси – «Олександр VI» та «Порохова змова», які читає у вузькому колі знайомих. Молодий автор ясно усвідомлював, що театр – це передусім Париж. З великими труднощами Жюль Верн переконав батька, що йому треба продовжити навчання саме в столиці, куди і відбув восени 1848 року.
Ще під час навчання Жуля знайомлять з найколоритнішою фігурою тогочасного Парижа Олександром Дюма. Побувавши з візитом в замку Монте-Крісто, Жуль залишив його лише через кілька днів. Дюма одразу почав симпатизувати Верну. Знаний майстер слова показував Жулю свою кухню, величезний зал, де письменник готував страви за власними рецептами. Кулінарними досягненнями Дюма пишався не менше, ніж трьома мушкетерами. Після зустрічі з Дюма Верн вигукнув: «Те, що він зробив для історії, я зроблю для географії». Треба зазначити, що Олександр Дюма – видатний письменник історичного роману. У 1854 році Шарль Бодлер переклав твори Едгара По французькою. Верн став відданим шанувальником американського письменника і під впливом По написав свою «Подорож на повітряній кулі» 1851 року. Твір «П'ять тижнів на повітряній кулі» поклав початок великій серії науково-фантастичних і пригодницьких романів, які називались «Незвичайні подорожі». Всього вони складали 63 книги. Один з міфів про життя письменника говорить, що він дуже рідко та неохоче подорожував. Насправді ж, Жюль Верн був невтомним мандрівником. Крім подорожей 1859 і 1861 років до Шотландії та Скандинавії, у 1867 році з братом Полем Жюль Верн відвідав З'єднані Штати Америки та побував на Ніагарському водоспаді. На власній яхті «Сен-Мішель-3» він двічі обійшов Середземне море, відвідав Португалію, Італію, Гібралтар, Північну Африку, а в Римі папа Лев XIII благословив його і його книги. Мрія подорожувати здійснилася в дорослому житті. Ось міста, в яких побував Жюль Верн, та його яхта «Сен-Мішель». Незвичайні морські подорожі являють собою універсальний географічний опис земної кулі. Якщо розподілити романи за місцем дії, то виявиться, що в 4 романах описані кругосвітні подорожі, в 15 – країни Європи, у 8 – Північна Америка, в 4 – Південна Америка, в 4 – Арктика, у 3 – Австралія та Океанія і в 1 – Антарктида. Крім того, в 7 романах місцем дії служать моря і океани. 4 романи складають цикл «Робінзонад», дія розгортається на ненаселених островах. І нарешті, у 3 романах події відбуваються в міжпланетному просторі. До того ж, у багатьох творах, і не тільки кругосвітного циклу, герої переїжджають з однієї країни до іншої. Ось подивіться на цю мапу – це результати подорожей Жюля Верна. «Незвичайні подорожі» – головна праця Жюля Верна – вміщує 63 романи та 2 збірки повістей та оповідань. Перша книга, яка принесла письменникові славу, був роман «П'ять тижнів на повітряній кулі». Головний герой – сміливий дослідник доктор Фергюсон організував експедицію на повітряній кулі, зроблені за його проєктом. Подорож до центру Землі 1864 року належить до жанру фантастики. Герої твору переживають нелегкі випробування, бачать минуле нашої планети та її читачів. Романи «Із Землі на місяць» та «Навколо місяця» описують космічну подорож в артилерійському снаряді, випущеному з гармати. Найзнаменітіший роман Верна «Діти капітана Гранта» 1868 року розповідає про те, щоб урятувати свого батька, його дітям та екіпажеві судна, потрібно розгадати загадку. Географічні дані на записці, що розмита водою, не дають однозначної відповіді
про місце знаходження капітана Гранта. 20 тисяч лє під водою 1870 року познайомить вас з видатним капітаном Немо та його підводним човном. Таємничий острів 1875 року. Романи Верна швидко завоювали неймовірну популярність у світі. Без освіти вченого Верн провів більшу частину свого часу у дослідженнях для своїх творів та намагався бути реалістичним і дотримуватися фактів у деталях. Запишемо в зошити характерні особливості романів Жюля Верна. Подорожі та пригоди, захоплюючий виклад наукових фактів, наукова фантастика, географічний розмах, виступи проти гноблення людини людиною за рівність усіх людей, прославлення високих моральних цінностей, віра в торжество добра і справедливості. В одному з листів Жюль Верн писав: «Читач прагне не вчитися, а розважатися. І якщо хочеш учити його, і в знаки не подавай. Навчання повинне переплітатися з діянням, інакше мету не буде досягнуто. А ви згодні з тим, що навчання і виховання не повинно бути повчальним? Якщо хочеш учити, і в знаки не подавай». У 1871 році Жюль Верн оселився в Ам'єні, а у 1888 році був обраний радником. У 1886-му племінник письменника Гастон, який страждав на параною, вистрілив Жюлю Верну в ногу. Поранення настільки важке, що письменник не міг рухатись до кінця свого життя. В останні роки життя у Верна виникли проблеми зі слухом. Сильний діабет вплинув на зір, Жюль Верн майже нічого не бачив. Протягом більше 40 років Жюль Верн публікував як мінімум одну книгу на рік. У листі видавцю Ецелю він зізнавався: «Здається, божеволію, я загубився серед неймовірних пригод моїх героїв. Шкодую тільки про одне – я не можу супроводжувати їх». Помер Жюль Верн о 8 годині ранку 24 березня 1905 року. Він був похований неподалік від свого будинку в Ам'єні. Через кілька років після смерті на його могилі було встановлено пам'ятник, який зображував письменника-фантаста, що тягнеться до зірок. Ось так виглядає музей Жюля Верна в Нанті. А це пам'ятники Жюлю Верну в Іспанії. Після смерті Жюля Верна залишилася його картотека, що включає понад 20 тисяч зошитів з відомостями з усіх галузей людських знань. Із 108 наукових передбачень письменника-провидця на сьогодні не справдилося лише 10. Перший електричний підводний човен, побудований у 1886 році двома англійцями, було названо Наутілусом на честь Вернівського судна. Перший атомний підводний човен, спущений на воду в 1955-му, також називався Наутілус. Згідно з даними ЮНЕСКО, за кількістю перекладів мовами народів світу книги Жюля Верна займають третє місце, поступаючись лише творам сценаристів студії Уолта Діснея і книгам Агати Крісті. У 2005 році з нагоди 100-річчя зі дня смерті Жюля Верна у Франції було випущено серію срібних монет номіналом 1,5 євро. Коли на Землю було вперше передано фотографію зворотної сторони Місяця, одному з потойбічних місячних кратерів було присвоєно ім'я Жюль Верн. Кратер Жюль Верн примикає до моря мрії. Це табличка, цікаві факти життя Жюля Верна, ви можете розглянути її самостійно. Відкриття, яке передбачив Жюль Верн. Підводний човен, твір про капітана Немо, літак, владар світу,
вертоліт, робор-завойовник, борова техніка, подорож до центру Землі, ракети і польоти в космос, вежа в центрі Європи до будівництва Ейфелевої вежі. Але опис досить схожий. Штучний супутник і життя Гітлера. Міжпланетні подорожі Гектор Сервадак. Хоча люди на цей час не були на інших планетах, запуски космічних апаратів доводять можливість міжпланетних подорожей. Не випадково письменника називали віщуном, чарівником, пророком, винахідником без майстерні, всесвітнім мандрівником. Цікава історія написання роману «15-річний капітан». Коли синові письменника Мішелю виповнилось 15, батько задумав зробити незвичайний подарунок. Він подарував йому Діка Сенда, головного героя нового роману «15-річний капітан». Дік Сенд повинен був стати для сина прикладом для наслідування. Треба сказати, що Мішелю потрібен був такий приклад. Його поведінка була не зовсім гарною. Жюлю Верну було не до виховання сина, він багато працював, а мати виконувала всі забаганки сина. У Мішеля було слабке здоров'я, він був дуже впертим. Хлопцеві ще не виповнилось і 16 років, як він був закритий у виправному будинку в Метреї. Жюль Верн вірив, що 15-річний хлопчисько, якщо він має характер, набагато здатний навіть на героїчні вчинки. А чому б не на морі? Що може зробити підліток, опинившись сам на саме з морем? Хіба він не спроможний вести корабель? І в уяві письменника виникає образ 15-річного героя. Так з'являється роман «15-річний капітан». Запишемо, діти, в зошити. Роман – великий епічний твір, який охоплює значну кількість подій, що відбувається протягом тривалого проміжку часу, зображено велику кількість героїв. Романи бувають науково-фантастичний, історичний, автобіографічний, пригодницький, філософський. Пригодницький або авантюрний роман – великий за обсягом, переважно прозовий твір із гострим динамічним сюжетом та пригодницькими ризикованими ситуаціями. Ось це теж, діти, записуємо в зошит. Для пригодницького роману характерний напружений динамічний сюжет, насичений таємницями, загадками, незвичайними подіями і несподіваними поворотами в їхньому розвитку. Головний герой пригодницького роману, як правило, герой у повному розумінні цього слова. Це мужня і благородна особистість, здатна ризикувати власним життям. Діяльна і активна людина, 15-річний капітан, є пригодницьким романом. Крім цього, 15-річний капітан належить і до так званих географічних романів. В основі його сюжету – географічна помилка. Замість Південної Америки герої роману потрапляють до Африки. При цьому маршрут подорожі пілігріма з одного океану до іншого вивірений до милі і науково обґрунтований. На героїв роману лягли великі випробування. Загибель екіпажу. Врятовані негри не знають морської справи. Буря, шторм, підступність негору. Капітан був юним і мав мало досвіду. Про це все ви дізнаєтесь, прочитавши цікавий роман. Спробуємо скласти синкан про життя Жюля Верна. Перший рядок – це іменник, який складається з одного слова. Другий рядок – два прикметника. Третій рядок – три дієслова. Четвертий рядок – це висновок. І п'ятий рядок – знову ж таки іменник – одне слово. Ось що в нас вийшло. Жюль Верн. Розумний, талановитий,
подорожує, уявляє, пише. Мрії здійсняться, коли бажаєш. Фантаст. Ну що ж, діти, я думаю, що сьогодні на уроці ви навчилися, дізналися багато цікавого, повторили літературознавчі терміни, закріпили якісь поняття. Я думаю, що мій урок допоміг і навчив вас чомусь цікавому. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання. Ознайомитись з біографією письменника, записати в зошит визначення поняття роман, пригодницький роман, прочитати перші тире восьмі розділи частини першої роману Жюля Верна «15-річний капітан». Дякую за увагу, цікавого вивчення роману.